Цей гігант за один рейс може перевезти понад 160 пасажирів. Деякі дніпряни не приховують здивування. Автобуси великі завжди потрібні, тому що маленькі автобуси треба обирати, такі як спринтера. В них незручно їздити, тому що 18 сидячих і 10 чоловік стоя, і вже вони повні. А як великі автобуси, вони намного комфортабельніші. А деякі пасажири все ж до автобусу гіганта ставляться скептично. Вважаю, що воно не потрібно, тому що в зв'язку з тим, що воно зупиняється за поворотом після Байкальського, там немає ні переходу, нічого. Де він буде зупинятися, як люди будуть правильно переходити дорогу. Це дуже хороший автобус. Вас ці влаштовують, так? Абсолютно. Нова машина вийшла на 88-й маршрут. Це ділянка, яка найбільш завантажена у Дніпрі. Водій Микола каже, раніше керував середнім автобусом, та коли сів за кермо гармошки, став почуватися впевненіше. В принципі, нічого не помінялося. Розположення кнопок аналогічно, як і на предыдущих автобусах. Все те ж саме. В принципі, тільки увеличилась длина автобуса. Одна із родзинок гармошки – можна натиснути кнопку із середини, і потрібні двері відчиняться. Це робиться для того, щоб зекономити теплоносій, тобто для того, щоб менше обігрівати салон. І більш зручніше навіть для пасажирів, яким, коли не треба нікому виходити, двері відчиняються, треба просуватись далі. Тобто це питання зручності та економії. Автобус не новий, його транспортували зі Швеції. Наступного тижня на лінію вийдуть ще дві такі машини. До кінця грудня дніпрян будуть перевозити 4 такі гармошки. Аліна Мирко, Тетяна Острелуцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».